Дорогі українці, українки, сьогодні вже в другій половині дня завершились рятувальні роботи в Покровську на Донеччині після вчорашнього ракетного удару російських терористів. 9 людей загинули. Мої співчуття рідним і близьким. 82 людини поранені. Усім надається необхідна допомога. Серед поранених 2 дітей, обидва хлопці, один з них у важкому стані. Його звати Микита. Всього лише 11 років дитині, учень 6 класу школи. Бажаю якнайшвидшого одужання усім, хто постраждав від цієї чергової російської підлості. Було кілька ракетних ударів, другий удар відбувся вже тоді, коли почалась рятувальна операція. Таке свідоме рішення терористів завдати найбільше болю, найбільше шкоди. І за це буде максимальна відповідальність Росії. Як би не розвивались події, але вироки проти терористів повинні бути. Хочу сьогодні окремо відзначити учасників цієї рятувальної операції в Покровську. Тих, хто проявив себе найактивніше в допомозі людям. Це старші лейтенанти служби цивільного захисту Андрій Самусін та Олександр Шило, полковник служби цивільного захисту В'ячеслав Філюшин, працівники Національної поліції лейтенант Олександр Чивенков та підполковник Володимир Нікулін. Особливо вдячний усім медикам, які працюють для людей в Покровську та інших містах Донеччини. А особливо сьогодні відзначу фельдшера швидкої міста Мирноград Катерину Желізняк та лікаря-хірурга Покровської лікарні Ігоря Клімова. Дякую вам. Дякую усім, хто рятує життя людей та ліквідує наслідки російських ударів. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рюте, і ключове в нашій розмові – це захист людей, захист від російських окупантів. Детально обговорили, як посилити наших воїнів на передовій і дати більше безпеки нашим містам і селам, всій нашій землі. Готуємо нові оборонні пакети. Я вдячний за це і особисто Марку, і всім у Нідерландах, кожному і кожній, хто з Україною. Готуємо посилення нашої авіації сучасними літаками. І саме Нідерланди можуть стати лідерами в питанні про F-16 для України. Важливо, що Нідерланди приєднались до декларації Великої Сімки про безпекові гарантії для нашої держави. І ми обговорили, як саме ці гарантії можна деталізувати на двосторонньому рівні. Окрім того, я запросив Марка, пане прем'єр-міністра, взяти участь в саміті нашої Кримської платформи на рівні лідерів. Цей саміт відбудеться вже 23 серпня. Сьогодні ж провів нараду щодо змістовного наповнення нашої політики повернення саме щодо Криму, його реінтеграції. Очевидно, що після звільнення Криму від окупації туди повернуться і економічні можливості, і особиста безпека для людей, і відчуття реальної свободи, якого там немає вже з 14-го року. Але все це не повинно бути просто абстрактним. Під кожну деталь деокупації Криму має бути конкретний зміст, як саме нормальне життя повертається, що саме це означає для Криму і для усіх наших людей. Це має бути для всіх зрозуміло. Крок за кроком ми робимо деокупацію Криму все більш досяжною і продуманою. Провів сьогодні також нараду щодо нового освітнього сезону. 1 вересня вже дуже скоро. Є питання у батьків, у вчителів. Є різні безпекові та підготовчі нюанси. Були на нараді прем'єр-міністр Денис Шмигаль, віце-прем'єр Михайло Федорів, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, міністр освіти і науки Оксан Лісовий. Були представлені їхні плани. Зміст очевидний, підготовка укриттів, забезпечення підручниками, фінансові та організаційні ресурси, які потрібні та якими держава може допомогти. Урядовці незабаром представлять відповідні деталі. Ще одне. Сьогодні мав честь привітати наших воїнів, зв'язківців із їхнім професійним днем, нагородив найкращих 24 людини, які служать Україні в різних підрозділах, на різних рівнях. Саме так ефективно служать, як і потрібно. Про війська зв'язку та кіберзахисту України говорять нечасто. Але всі види і роди військ залежать від них, від того, наскільки якісно вони працюють.
Бо зв'язок – це один з ключових ресурсів. І я дякую всім, хто якісно служить нашій державі, якісно працює на державу. Завжди має бути результат для України. Кожен день на фронті і в тилу, кожен такий день із результатами наближає нашу перемогу. Як сьогоднішній день з правоохоронним результатом для України, для очищення України, ми всі знаємо, що наша держава має змінитись, має пройти трансформацію, і це означає, що на державних посадах чи народними депутатами України точно не будуть ті, хто працює собі на кишеню, а не заради України. Кожен такий ділок, як мінімум, піде під суд. Слава усім, хто б'ється заради України. Слава Україні!